З комфортного кабінету вигнали на тренувальний полігон, начебто за власним бажанням. Сьогодні під Дніпром з простих чиновників мерії робили брутальних чоловіків. У селищі Гвардійське пройшли масштабні навчання з військової підготовки для посадовців. Майже 200 чиновників вчилися стріляти, надавати невідкладну допомогу та навіть захищатися від зброї масового ураження. Дехто навіть зважився пройти смугу перешкод. Чи впоралися з випробуваннями, розповість Владислав Авдієнко. Замість випрасуваної сорочки з краваткою – незграбний костюм хімзахисту. Робочий день майже 200 працівників міськради сьогодні почався не в будівлі в центрі Дніпра, а на тренувальному полігоні 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Спітнілі чиновники вже біль від тальку, але команди вправно виконують. Перший раз. Інтересно. Чувствується захист наповну. Ну жарко, звичайно, незвично, але відчувається, що воно діє. Вдягнути спецодяг треба якомога швидше. Командний тон інструкторів подіяв. Більшість чиновників начебто впорались. Для першого разу це дуже добре. Який в середньому результат? В середньому треба, тобто для норми треба вкластися в 3:30. Були такі люди, які вкладалися в 3 хвилини. Чому півмерії сьогодні трудяться на військовому полігоні, пояснює заступник мера Михайло Лисенко. Мовляв, Дніпро – місто прифронтове, тож захистити населення чиновники повинні вміти. Сьогодні тут ті, хто забажав навчатися. Не всі чиновники міського совету проходили службу в армії, либо обучались на воєнній кафедрі. Сьогодні не зможуть отримати мінімальний мінімум. Тож, що повинен вміти кожен працівник держустанови? Військові кажуть, насамперед надавати першу медичну допомогу – і діляться своїми професійними секретами. Ось так, наприклад, можна перевірити грудну клітину на наявність уражень. Перевіряємо грудну клітку спереді, ззаді, ось такими от руками. Давити треба дійсно сильно, тому що може бути маленьке отверстие. При критичних станах те, що необхідно знати, це може статися з кожним. Найтяжче, що чекало на посадовців сьогодні – так звана смуга перешкод. Спочатку треба подолати рів, потім пробігтися лабіринтом та піднятися на міст. Зістрибувати з такої висоти треба міцно притиснувши ноги одна до одної та трохи зігнувши в колінах. Впоравшись, переходимо до іншої перешкоди. Це так звані шаблі. Долають їх ось таким чином. Для солдатів-строковиків норматив 2 хвилини 30 секунд. Спортивна підготовка на цій локації дається не всім. Радикуліт тоді не треба. Більшість чиновників на смугу перешкод лише дивилися, тож лізти в окопи довелось жінкам-чиновницям. Спочатку було дуже страшно, і зараз емоції ще дуже переповнюють. Насправді це нелегко, як нам здається, а для тих, хто боїться висоти, я її боюсь. Для мене було тяжко. Такі збори проводяться вперше, приурочили їх до Дня Незалежності. Михайло Лисенко пообіцяв влаштовувати такі тренування своїм колегам мінімум раз на рік. Цього разу військові дозволили гостям зібрати автомат, посидіти у справжній бронетехніці та навіть потренуватися в рукопашному бою. Щоправда, останньою пропозицією посадовці не скористались. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.